10-річна Анна Калугіна – дворазова чемпіонка України з тхе-квондо. На змаганнях виступає з 7 років. Переконана, тхе-квондо як бойове мистецтво найбільше підходить для дівчат. Дівчата, вони більше розвинуті, ну, як сказати, по тхе-квондо. Каже, батьки підтримали її бажання займатися цим видом спорту. Вони радувались за мене, що я виступаю гарно, їжу. 13-річна Крістіна Юрковецька – кандидат у майстри спорту та член національної збірної з тхе-квондо. Займається з 7 років. Головною перевагою в занятті спортом вважає вміння себе захистити. Це бойове іскусство, можна за себе постояти, і це плюс дуже великий. Додає, на тренуваннях вчать вирішувати конфлікти перш за все словами, а не застосовувати силу. Як мій тренер каже, треба ці ситуації ізбігати, щоб нічого там такого не було трапилось. Але якщо сильно тебе вже там штурмують і так далі, і вони не відчіплюються, то треба вже віддавати здачі. 11-річний Дмитро Мельничук здобув перше місце в своїй віковій категорії. Радіє, що після довгої перерви в тренуваннях через карантин нарешті виступає на змаганнях. Півроку як находили, скоро ось готуємося на чемпіонат України. Мені дуже приємно, що тут багато людей зібралося. Тут можна чимось зайнятися, як завжди, подивитися на бої з кимось, подружитися новим. Головний суддя змагань Сергій Пилипчук каже, у зв'язку з перервою в тренуваннях через карантин спортсменам на змаганням виступати важче, ніж минулоріч. Зараз дуже тяжко спробувати, який хто там краще показує результат чи гірше, в зв'язку з тим, що всі були, скажімо так, в рівних умовах і під час карантину були заборонені тренування. Тому я рахую, що тут виходить, які ті залишки, скажімо так, тренованості, які була у спортсменів, яка залишилася, то вони показують зараз даний момент. Президент Хмельницької федерації з тхе-квондо Сергій Пісоцький розповідає, учасників змагань цього року розділили на два етапи. Сьогодні виступає 130 спортсменів, і вони виступають в два етапи. Тобто ми розділили згідно правил, скільки може бути в спортзалі. Тому по 65 дітей зараз змагається в два потоки. Сергій Пісоцький додає, спортсменам перед виступами міряли температуру, а у приміщенні проводили дезінфекцію. Батьки очікують учасників змагань на вулиці, до приміщення їх не пустили. Заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міськради Наталія Томусяк каже. Карантин дуже вплинув на проведення змагань, на стан спорту у нас в країні, в місті, але ми не відчаємося, дійсно ми продовжуємо проводити змагання. Зараз є певні послаблення, тому змагання є можливість проводити. Цим користуємося. Саме на цих змаганнях ми фінансуємо оплату харчування суддівської колегії. Також надається цей чудовий зал для проведення змагань. За словами Наталії Томусяк, харчування одного судді коштує 120 гривень. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.